До міжнародних подій. Кинути виклик путінському режиму на саміті Великої Двадцятки обіцяє глава британського уряду Ріші Сунак. Каже, російська війна проти України знищує життя та занурює міжнародну економіку у хаос, тож на представників РФ чекають слова гніву. Напередодні видання «Телеграф» повідомило, що Британія та Євросоюз домовилися бойкотувати російську делегацію на саміті Великої Двадцятки та закликають представників інших держав чинити так само. Лідери країн Великої Двадцятки зустрінуться в Індонезії 15-16 листопада. Міністр закордонних справ Лавров на ній буде чільником російської делегації замість Володимира Путіна. Сам російський диктатор у саміті участі не братиме ні фізично, ні віртуально. Цей саміт Великої Двадцятки не буде бізнесом, як зазвичай. Ми кинемо виклик путінському режиму і викриємо їхнє презирство до того типу міжнародного співробітництва та поваги до суверенітету, який представляє форум Великої Двадцятки.